охоронцям незабаром доведеться звикати до роботи за нових умов. Їхні дії фіксуватимуть на відеокамери. Ідею МВС підкинули самі водії, які фільмували свої словесні баталії з працівниками жезла і блимавки, а потім викладали ролики в інтернеті. Отже, як скоро від інспектора не почуєш лайки і не побачиш комбінації з трьох пальців, про це Олександр Шилко. Роботу міліції Анатолій Могильов хоче зробити прозорішою у прямому розумінні цього слова. Розтонувати затемнені вікна, зокрема в автівках інспекторів. Тоді кожен зможе спостерігати, що відбувається всередині машини, в яку часто запрошують водіїв. Даємо приказ, в течение двох тижнів всі патрульні машини у нас, яких підбираються робітники, розтонувати. Машини дежурних частей і машини патрульних служб, крім оперативних служб. Міністр зазначив, що прийшов до такого рішення, зокрема, після перегляду роликів, які знімають водії під час конфліктів з інспекторами. Зараз у ДАІ вивчають 90 матеріалів, зокрема, і відео в інтернеті, і роблять кадрові висновки. Ось у цьому випадку, коли інспектор ДАІ у Вінницькій області в розпал суперечки показав водієві непристойний жест, міліціонера вже звільнили з роботи. За даними прес-служби МВС, під особистим контролем міністра вивчають і ось цей ролик, де кримський інспектор не втримався від нецензурної лайки. Ви відмовляєтеся з'являтися? Ви не називали мені причину остановки. Чому мене зупинили? Для перевірки документів. Це не безпечний срок. Я зараз позвоню. Та дзвони куди хочеш. Так куди треба, туди і позвоню. Чому мене хамите? Я вам ще раз говорю, якщо був у погражданці, я тебе говорю, набив би ебало, розумієш? Понял? Да. Если был бы я погражданка, я набил бы ебало. Водночас ДАІ озброює відеокамерами із самих інспекторів. 40 таких камер роздається дорожнім патрулям у Криму. Адже і міліціонери часто скаржаться на те, що водії поводяться агресивно, тому інколи й провокують їх на грубість. Тож тепер такі зйомки можуть бути двосторонніми. Олександр Шилко, ТСН 1+1.